Футбол – це головна подія в спорті. Він це саме цікаве, туди приходять саме більше людей на цей вид спорту. Там самі майстеровиті люди. За красоту. Я дуже люблю грати в футбол. Гравая команда, там ми типу тусуємося. Всі як колектив збираємося і ми так здружуємося, потім ми після футболу іноді уходимо і во дворі граємо з тим же колективом, либо же збираємося где-то. Ми так здружуємося, тому що ми як одна сім'я. Аби привити здоровий спосіб життя, відірвати дітей від комп'ютерів та гаджетів, відкрити і розвивати спортивний талант, а потім пишатися досягненнями футболістів світового рівня, на базі ФК «Манай» створили футбольну академію. На урочисте відкриття закладу спеціально приїхав Сергій Булеца. Закарпатська зірка футболу, гравець «Дніпро-1», чемпіон світу Ю-20, володар срібного м'яча від ФІФА. І не з пустими руками привіз із собою кубок чемпіонів світу. Почав займатися футболом 6 років. І мені подобається це, я живу этим, можна так сказати, і буду продовжувати робити своє діло і любити своє діло. Головне – дисципліна, любити своє діло, працювати кожен день, як останній раз, і тоді все вийде. Це дуже добре, коли є і молодь буде тренуватися, рости як футболісти, прогресувати, вступати в Ю-19, дубль Ю-17 і вище. Це вполне добре для розвитку футболу в Ужгороді. Кожному маленькому футболісту я бажаю, щоб вони росли як і займалися любимим ділом. Для юних футболістів це справжня подія та мотивація до успіху. Дітлахи отримали автограф кумира та фото на згадку. Закарпаття заслуговує на великий футбол і дуже добре, що на сьогоднішній день Закарпаття представлена командою Ужгороду другої ліги, командою Мінай першої ліги і, мабуть, болівальники чекають і команда, що була Закарпаття, як, до речі, було у всіх чемпіонатах України, представлена в найвищому дивізіоні прем'єр-ліги. Але саме головне, що був фундамент. І я впевнений, що відкриттям таких академій це є фундамент. Якщо немає здоров'я, ти ніяк не можеш стати професіональним футболістом високого світового рівня. От це саме головне. Ваш регіон, екологія, самі ті гори, ріки. А якщо ще додається от це... Рішення про створення комунального закладу «Академія футболу» було прийнято Ужгородською районною радою ще 31 травня 2019 року. Вже призначено директора та відібрано перших 12 вихованців, з якими займаються два професійні тренери. Ужгородська районна рада є засновником Академії футболу. Ідея створення Академії футболу вже була давно і нарешті ми її вже реалізували. У фінансовому плані, звичайно, що ми вже передбачимо на бюджет 2020 року фінансування Академії футболу. З першого числа вже проводить набір дітей, іде тренувальний процес. Всі бажаючі запрошуємо 15-17. Попереду багато роботи – набір штабу майбутніх спортсменів та відточення майстерності на тренуваннях. А у перспективі створення інтернату для дітей, які будуть тренуватися і проживати в одному місці.